Порожню машину Ібрагімова знайшли нині вранці посеред дороги в Бахчисараї. Батьки нічого не знають про його місцезнаходження. На зв'язок він не виходить. Він був дуже вихованою і дуже скромною, але коли його просили десь висказатися з якого питання або в якомусь ділі, він одразу до себе притягував, бо він все це робив дуже з великим таким змістом. І я сьогодні впевнений, що Ервіна вони обрали для викрадання, щоб вплинути на батьків і на самих молодих людей, от тих, які отримали освіту, які входили в життя, яким було від 22-3 до 30-35 років. І тому я і сьогодні думаю, що викраданням Ервіна вони просто хотіли внести переляк от саме це середовище кримських татар. Він був дуже близькою людиною моєму татові. І, власне, коли за 2 тижні до викрадення Ервіна проти батька порушили кримінальну справу, мене на той час не було в Криму. І поряд з ним в усіх цих слідчих діях був саме Ервін. Я був одним із тих журналістів, який працював в окупованому Криму. Тому з родиною я його знайомий. Ми займалися цією історією, висвітлювали її, робили все можливе, аби розповісти світу, розповісти міжнародній спільноті, українцям тут про цю історію, про інші історії насильницьких викрадень і історії переслідування кримських татар. Це був величезний етап в моїй роботі журналістській, а сама історія – це величезна трагедія для кримськотатарського народу. Насильницькі зникнення почалися в 2014 році з Рішата Аметова, який був вперше викрадений, потім знайдений і закатованим. Насправді, загалом в Криму кримських випадків і навіть після 22-го року це понад 60 людей, просто частина з них є досі не знайдена. Україна працює з цими справами, і, власне, працює і прокуратура Автономної Республіки Крим, Офіс Генерального прокурора, Коордштаб працює з цими питаннями. Тому інституції, які з цим працюють багато, в тому числі, звісно, що правозахисні організації, міжнародні організації, але важливо говорити, власне, про тяглість цього злочину, який почався в 2014 році. Що ми маємо зараз? Ми нічого не маємо, власне, ніякої інформації. Як не мали 10 років тому, не маємо і зараз. Немає винних, немає покараних, немає Ервіна, а тепер немає його матері. І є тільки батько, який також продовжує жити надією, що одного дня його син повернеться все-таки живим.